Для Ярослава Сухенка сцена як рідний дім. Це він вкотре довів на першості центрального регіону. Паралельно з цими змаганнями відбувалися й інші. Міжнародний фестиваль «Столиця запрошує» зібрав величезну кількість учасників. Незважаючи на серйозну конкуренцію, черкаський танцівник своїми танцями не лишив байдужими ані глядачів, ані суддів. Його джаз-модерн приніс Ярославу срібну нагороду. Успіх супроводжував на цих змаганнях іще одного вихованця клубу «Вікторія» Нікіту Черкасова. Хлопець вперше виступав у категорії «Дорослі». Попри дебют, танцівник досягнув значного результату. Він здобув цілих аж дві нагороди – срібло та бронзу. Звісно, тяжело було. Було дуже багато конкурентів, теж стояли такі дяді. Категорія була складна, але я танцював доволі добре, і тому я зайняв призові місця. Плідно попрацювали на столичній сцені Даша Яремчук та Дарина Лобода. Перетанцювала усіх своїх суперників і Вікторія Сухенко. У стилі диско вона здобула золоту нагороду. Я хотіла б завжди побіждати і я сподіваюся на це. Вікторія Сухенко задоволена виступами своїх підопічних. Очень порадовала начинающие детки. Ехали самые маленькие детки. То есть у нас вот ездила девочки, которые вот в этом году только-только они начали, и это был бы как бы дебютный конкурс на первые места. И они приехали домой с дипломами, с наградами за первые, вторые места. И мамы были довольны и счастливы. И мне они очень понравились. И это, опять-таки, тот опыт для деток, который очень важен для них. Наталя Кириленко, Віктор Наточий, Віка Новини.